Мене звати Ростислав Кніщенко, я уповноважений відділу протидії кіберзлочинам Полтавської області, департаменту кіберполіції Національної поліції України. Сьогодні нас запросили в честь тижня медійної та інфограмотності, в ході чого ми хотіли би озвучити пару викликів, пару питань, які, на жаль, на зараз являються у великій кількості для українців. З початком повномасштабного вторгнення всі ми прекрасно розуміємо, що діяльність російської пропаганди, російської ворожої пропаганди, яка діє проти сил оборони, яка діє проти української влади і безпосередньо проти українців, вона являється великою і колосальною силою. Для розуміння того, щоб не казати про владу, ми повинні озвучити, що дуже велика кількість інформаційних ресурсів націлених саме на звичайних громадян, починаючи з буквально в прямому сенсі цього слова шахрайства, де росіяни обманують жителів наших українських міст і містечок, і в ході цього отримують неправомірну вигоду. Для нас дуже важливим є критерієм саме те, звідки люди черпають інформацію. Можливо, недавно було викладено в соціальній групі рейтинг відомості про те, що найбільша кількість довіри різних верств населення відбувається через різні інфоресурси. Так, для прикладу, 47% в телеграм-групах, 26% це сюжети відповідних інформаційних ресурсів, 21% телевізійний марафон і 19% це очевидці, інші офіційні сторінки, які являються безпосередньо правильним і достовірним джерелом інформації. На жаль, 47% в телеграм-групах – це дуже і дуже критично, оскільки не всі телеграм-групи являються якби безпосередньо українськими, не всі телеграм-групи можуть надати якусь правомірну таку і таке правомірне інформування щодо того, що дійсно є правдою, а що ні. Для розуміння того, що як це зазвичай відбувається, дуже велика кількість телеграм-каналів висвітлюють інформацію, навіть не перевіряючи її. Дуже велика кількість була неправдивих фейків і тому подібне. Наші рекомендації в даному випадку – це фактчекінг в офіційних сторінках відповідних державних правоохоронних і інших органів, які знаходяться на території тої чи іншої області. Так, для прикладу, група телеграм-каналу «Поліція Полтавщини» є достатньо достовірним джерелом інформації. Для прикладу, у нас не така велика кількість підписників, на жаль, але в великих каналах, мільйонниках інформацію висвітлюють зазвичай як кусочками, вирваними із загального сюжету. Нашими рекомендаціями є факт-чекінг, безпосередньо знову повторюсь, і проходження відповідної освіти, відповідного отримання інформації через дія освіта. Там є прекрасні тести та навчання з медіа та інфограмотності. Безпосередньо недавно був запущений, так сказати, медіаграмотність 2.0, де безпосередньо розповідається про те, як потрібно ставитися до інформації, яка висвітлюється у зв'язку з ударами по території України, інформація, яка висвітлюється у зв'язку з різними іншими неправомірними, неправдивими, інколи ресурсами зі сторони російської сторони. Якщо ми кажемо про діяльність різних правоохоронних органів, то ми повинні згадати, звичайно ж, безпосередньо Центр протидії дезінформації. На території України він діє для перевірки всіх фактів, всіх новинних фактів, різних відео та фото, матеріалів, які надходять із різних джерел.
вони займаються цим і можуть підтвердити справжність тої чи іншої інформації, яку можна отримати в мережі інтернет. Також дуже велика кількість інформації з мережі інтернет перевіряється органами національної поліції безпосередньо, оскільки достатньо велика кількість соціального такого обурення піднімається до того, як поліція може дізнатися про це, і постфактум приходиться виявляти і безпосередньо перевіряти ту чи іншу інформацію. І також на правах можливості хотілося б згадати наш проєкт кіберполіції безпосередньо «Брама», який націлений на безпосередню перевірку таких фактів, якщо там, якщо люди знайшли неправдиву інформацію, вони можуть повідомити безпосередньо в нашому проєкті, і ми зробимо, докладемо зусиль для того, щоб заблокувати той чи інший інформаційний ресурс, незалежно від того, чи він знаходиться і діє на території Російської Федерації або інших дружніх і недружніх країн. На цьому закінчено.